День театру сьогодні відзначають в усьому світі. Свято започаткували лише 60 років тому, хоча театри існували ще до нашої ери. І попри випробування новими технологіями, телебаченням та інтернетом, жива сцена продовжує тішити глядача. Наша Лариса Зубанко зазирнула за лаштунки порожнього Київського театру імені Лесі Українки, аби побачити, як у карантинних умовах живуть або радше виживають українські діячі мистецтва. Ви бачите декорацію вистави «Вид з мосту», яку здійснив кілька років тому Кирило Кашліков. Вона користується глядацьким попитом, але, як бачите, вона в очікуванні свого глядача. В очікуванні глядача і порожня зала та фойє. Карантин, який вдруге прийшов до Києва, зачинив двері всіх місцевих театрів. Тож замість оплесків тут щовечора – тиша. Тому ми сподіваємося, що... Тобто ми впевнені, що хвороба пройде, і ми залишимося зі своїм глядачем здоровими, недоторканими, і будемо продовжувати, тому що мистецтво, воно все ж таки перемагає. Екскурсію порожнім національним академічним театром імені Лесі Українки нам погодився провести керівник літературної частини Борис Куріцин. Навіть репетиції тут не проходять, адже чимало акторів хворі на коронавірус. І співробітників на робочому місці – керівництво та охорона. Як живемо? Трудно живемо. Трудно живемо творчески і трудно живемо організаційно-фінансово. Творчески трудно живем, потому что артисты болеют. Организационно-финансово трудно, потому что мы и до локдауна работаем на 50% зрительного зала, и поэтому в два раза меньше зарабатываем денег. И государство дает нам зарплату, и это спасибо ему сейчас за это. Но очень многие другие траты театра только за счет того, что мы зарабатываем. І навіть у професійне свято День театру замість традиційного капустнику на сцені лише два манекени на ганку. Цього року для того, щоб не залишати, ну, хоча б натяк на традицію, Київське відділення Спілки театральних діячів України, Олексій Павлович Кужельний, керівник цього відділення, він придумав, він взагалі щось таке вигадує, і цього разу він вигадав, що кожен театр повинен якийсь привіт передати. Ми вирішили показати фрагменти нашої унікальної колекції театральних костюмів, а у нас там зібрані костюми, ну, приблизно з кінця позаминулого століття. Ми вирішили, що ми покажемо ті два костюми, які практично майже 60 років тому, ну трохи менше, виходили на сцену. Наступне професійне свято у театрі сподіваються відзначити традиційно. На сцені, перед повною залою і бажано без масок на обличчях. Лариса Зубенко, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтер».